Нові правила для іноземних вантажів. Вже з грудня благодійні фонди, волонтери та державні установи матимуть докладно оформлювати електронні документи на отримання благодійної допомоги з-за кордону. І обов'язково тепер необхідно вказувати адресата. Чому волонтери не в захваті від нововведення і що задумали, розкаже далі Христина Гашенко. На складі благодійного фонду волонтери розвантажують чергову допомогу з-за кордону. Привезли памперси, зазвичай привозимо одіяла, привозимо їжу, привозимо матраси. Волонтер Дмитро двічі на місяць отримує вантажі від української діаспори в Італії. Документів на гігієну чи вживані речі немає. Відтак на митниці чоловік декларації не заповнює. Проте за новими правилами Мінсоцполітики уже з грудня необхідно буде офіційно подавати документи, куди прямує його гуманітарна допомога. У нас є документи з Італії, що ми возимо там цей. Але якщо приватна особа передає, то ну просто нереально. І то, а митниця буде відповідно вимагати. Все, ніхто не буде возити. За новими правилами, українські волонтери будуть зобов'язані надіслати іноземним партнерам запит із проханням надати допомогу. Після погодження оформити спеціальні документи в електронній системі. Зокрема, створити декларацію. Необхідно провести інвентаризацію вантажу та отриману кількість внести в електронну систему. Порахували 1000, наприклад, записали, а приїхало 1500. Що мені робити з 500? Куди його діти? Як його записувати? Це та ж сама корупція. Волонтери кажуть, найскладніше перерахувати одяг чи побутові речі. Якщо буде така повна перевірка, там може бути, крім одягу, взуття, там може бути якась техніка, хтось вклав. Ми цього не знаємо. Тобто це, як кажуть, кіт в мішку. У декларації потрібно попередньо вказати отримувача гуманітарної допомоги, а це не завжди можливо, пояснюють львівські волонтери. Поки воно буде реєструватися в тій цифровій системі, а на жаль, людина може за той час, ну, буває таке, та її, ну, її вже не буде. Як далі? Переоформляти вантаж? Чи він просто залишається десь в просторі? Чи відповідальність на мені залишається, якщо людини вже немає? Нові вимоги від урядовців мають зменшити незаконні маніпуляції навколо ввезення та розподілення гуманітарної допомоги за кордону, пояснюють у Мінсоцполітики. Бо ж лише на сьогодні щодо ввезення та розповсюдження таких товарів порушено понад 650 кримінальних проваджень. В майбутньому вам має бути зручніше навіть формувати цю звітність. Тому що якщо ви ввезли 10 бронежилетів за декларацією, система автоматично переведе вас у звітність щодо тих 10 бронежилетів. Ми хочемо бачити місце, тобто регіон, де роздана гуманітарна допомога. Натомість вносити дані адресатів чи запити від військових не потрібно, кажуть урядовці. А ще за новими правилами можна списати про терміновані товари, зокрема медицину. Раніше такого не було. Нам, як державі, важливо розуміти загальні обсяги гуманітарної допомоги, яка розподіляється. І вже підбивати дебет з кредитом за результатами розподілу усієї умовно гуманітарної допомоги, яка буде заходити в Україну. Щодо конкретних фізичних осіб, та, які працюють на благодійні фонди чи громадських організацій, ми не маємо на меті відслідковувати рух по конкретному фонду чи громадській організації. Із новими правилами урядовці планують ввести терміни заїзду гуманітарної допомоги в Україну. Попередньо це більше місяця. Я згодна, що воно повинно десь рахуватися. Кількість гуманітарки ввезеної в Україну. Тому що ну досить багато гуманітарки. Продається те, що не для продажу ЗСУ, ми всі це знаємо, це ні для кого немає секрету. Повинна бути зовсім інша програма. Воно заїхало, задекларувало, ввели, прийняли і на цьому все. До пропозиції волонтерів у Мінсоцполітики обіцяють дослухатись та разом їх обговорити, а згодом цю програму протестувати. Відкрите тестування. Воно там буде проходити десь протягом 2 тижнів, приблизно в листопаді, коли кожна там організація, фонд, ну як будь-які ці як юридичні особи зможуть зареєструватися, зайти на цей сайт, зареєструватися, спробувати заповнити митну декларацію. До групи з обговорення нової електронної системи увійшло понад 200 волонтерів. Це представники благодійних організацій та керівники малих і великих фондів. Також до обговорення урядовці планують запросити правоохоронців із митної служби. Христина Гашенко, Валерія Глущенко, Юрій Голубінка, Євген Кам'янський. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.